Андрій залюбки грає у настільний теніс, коли є така можливість. Він вже не вперше проходить реабілітацію, бо має декілька поранень. Шлях воїна розпочався ще у 2014 році. Був добровольцем у батальйоні «Дніпро-1». 2014 року вихід з Іловайська, поранення L2, L3 проникне. 6 операцій, довго тривала така реабілітація була. Чи не поранення було? Поранення осколочне в хребет. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, разом із ветеранами «Дніпро-1» чоловік долучився до Національної гвардії України. Друге поранення отримав під час бою на Донецькому напрямку. Тоді відірвало частину стопи. Це сталося 3 грудня 2022 року. Надійшла інформація загиблих знайти наших. Пішли, не дійшли, я підірвався. Акція була мина. Після реабілітації чоловік вже встиг з'їздити на ігри нескорених. Найбільше досягнення було це настільний теніс, четверте місце. Зі служби чоловік не звільнився, хоча міг би це зробити. Тому нині працює над тим, щоб покращити свій фізичний стан та позбутися болю. Він дуже мотивований, він виконує всі завдання, в нього збільшилась сила, в нього збільшився функціонал, він вже повністю самостійний. Просто є деякі моменти, які ми ще будемо пропрацьовувати, підтягувати його функціонально, щоб він це краще почував і майже не відчував болю. Андрій хоче ще раз взяти участь в іграх нескорених, тому викладається на заняттях на всі 100. Анастасія Каюда, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.